клиенте Борисе Михайлу Михайловичу, компания ТОВ СДП ІВС. Ви скажете точніше, як називається, колективний член спілки. Мікровлічні системи підприємства. Значить, наше підприємство – це розробник і виробник ветеринарних питаннях. Що стосується препарату, я думаю, ми будемо спілкуватися більше в регіональних конференціях, нарадах. Я зараз би хотів виступити по суті, по доповіді, бо ті питання, які піднімались, дві, от які, що мені забави, це застосування ядохімікатів та ветеринарних препаратів, це фальсифікат. Ви знаєте, говорити дуже можна довго і багато, але з того нічого не зміниться. Я думаю, що проблема фальсифікатів ветеринарних препаратів – це одна із помилок нашої влади. Сьогодні присутній очільник Держпродспоживслужби. Нічого служба на сьогоднішній день допомогти в юридичній площині не зможе, поки є мораторій на перевірку. Ліцензію на ветеринарні препарати відмінили. Ліцензію на продаж оптового розвитку відмінили. І що може зробити інспекція ветеринарна? Сьогодні сказали виступаючі, що там ветеринари крахобори. Не правда, Сергій? Є такі випадки, так, але треба факт сказати. Напишіть заяву, поставте перед фактом. Оце в нас було в Кіровограді. Підняли питання районні, може він тут присутній. Подали, що от там ветлікар взяв гроші. Дайте факти. Я ветлікар самий, далі працюю у державній службі. Я виробник препаратів. Але для мене такі слова чути, що я крахобор. Це неправильно. Я не використав жодні кубіки коштів державних на розробку. Але в цьому році, де з очільниками спілки, і Володимир Миколаївич, Віталій Іванович, Департамент ветеринарії Борис Іванович, скільки розглядали можливість, як допомогти пасічникові. Де сталося отруєння? Що ми могли допомогти? Наші друзі з Дніпропетровщини. Ми допомогли. Тому що, щоб мінімізувати отруєння пестицидами. Да, препарат зработав. На другий рік ще далі будемо працювати. Зараз працюємо по виробництву дослідження ефективності дезінфектанта для пасічника. І далі будемо робити в цьому напрямку. Але ще один аспект – це є реєстрація пасіки. Поки не буде зареєстровано пасікою, поки не буде паспорт, який має юридичну площину, нічого допомогти ні держава, ні міжнародні фонди не в змозі. Ми мали можливість через Канаду. Каже, дайте, а хто ви є пасічник? Що може Держпродспоживслужба за рахунок протипізодичних? Нема пасіки. Тому питання номер два – це на сьогоднішній день реєстрація пасічників. Але взагалі в цьому році я бачу позитив роботи спілки. Там ми як виробники спілкуємося безпосередньо. Я запрошую всіх виробників ветеринарних препаратів вступити до спілки, щоб безпосередньо мати можливість спілкуватися, реагувати на ті зауваження, пропозиції, які є у пасічників. Ми працюємо для пасічників, а саме для пчоли. Дякую за увагу. Питання буде під квартиром. Запрошується керівник Ніжинської районної організації Чернігівської області Балаш Петро Іванович. За ним виступатиме Сінчук Наталя. Добрий день, громада. Тут говорили за потреби пчіл. От у нашому районі в цьому році цієї проблеми не було. Ми з самої весни запропонували зустрічу, такий у нас є керівник району Івашин із цими підприємцями, які обробляють землі. Повідомили в нас так само. І осінь ми зібралися. Осінь вже нам пообіцяли на цей рік знову підвозити, які виділяють кошти для підвозки пчол на їхні поля. Тепер була тут друга проблема, що дітей треба навчати. Значить, 3 роки назад запропонували нашу спілку в старших класах вивчати пчельництво. Я так коротко розкажу, щоб не займати цього время. Тепер тут говорив, що спілка не робила. При цьому керівництві був посаджений парк імені Прокоповича в Ніжині. Було запропоновано доску. Тепер було, значить, всі знали проблему, це пам'ятник Прокоповичу. Його вкрали раніше, який був зроблений нормально, а потім зробили за алюбастру. Як правило, кожен рік ламали або ногу, або рука, бо там потрапили свальби. І от коли коснулося зробити, то я знав цю ідею, можна ли якось встановити це все, бо там кожен рік була проблема. Значить, скільки з алюбастру пам'ятник коштує? 5 мільйонів.
Там смешано было, это вам не передать. И только поездка на день рождения спілки, значит, надо ехать туда было, красить, убирать и что-то делать. Ну, запропонували первый слот, когда кликнулся на эту помощь, это на Горнюк. Сказал, давайте, шукайте гроши, мы поможем. А потом дальше была запропонована мне найти чертеж, который помог Дмитрук. И за пару месяцев на Горнюку было доставлено, установлено на сегодня красивый мраморный памятник. И уже туда делегация побывала, уже відкрилися. Так что работа спілки и президента, и Нагорюка це есть. Я вам раджу всем что-то начинать самим робить. Ведь мне я не сдав команды посадить панк. И вы думаете, легко пришлось? Считают ваших багатых. Когда я запропонував, дайте бочку води, каже, продай меди бочку привези, садить. Тепер же каждый рік дітки гуляють там в школі, поламають липки. В цьому році весною 30 штук підсадили. І не ждемо, що нас щось скаже. Давайте робити самі, для нас самих. Спасибо за увагу. Запрошується згадувана на з'їзді Наталя Дмитрівна Синджук. Представлять не треба? Не треба? Слухаємо Наталю Дмитрівну. Доброго дня всім. Дякую, що ми таки сьогодні всі зібралися, і настільки мені показалося, все-таки ми одне одного дуже раді бачити. Хочу вас повідомити в першу чергу про те, що ми взяли приклад із дніпровців, і на основі засновниками двох організацій Полтавське районне товариство пасічників і обласна спілка пасічників зареєстрували нову організацію громадську спілку обласне об'єднання «Полтавський пасічник». І маю надію, що в цю організацію до нас вступлять всі, тому що двері для всіх відкриті. Ну, я маю до наші полтавські жителі. І зараз на сьогоднішній день опрацьовуємо роботу по створенню осередків по районах. От із Лубенського району є у нас молодий чоловік, який вже буде представляти Лубни. І так потихеньку ми скрізь це працюємо. Але мені хотілося, щоб не забирати вашого часу, звернути увагу на те, що крім обласної громадської роботи, про мою роботу ви всі знаєте, чуєте. І я нічого не скриваю, навчаю всіх інших колег з інших міст України, тому що ми повинні ділитися своїм досвідом, бо ми вже на кудись на шляху туди на відставку, а молодь приходить, яку треба вчити. І до того ж, я ще директор Гадяцького аграрного училища. І хочу, оскільки я так і там працюю 8 років, і тут до 40 років вже в громадській організації, я поєдную цю роботу спільно, і на славу вона виходить. Відносно ж отруєння, про що ми кожного разу говоримо, це болюче питання. Так, вже 2 роки масово, звичайно, отруєння є в Полтавській області, але це найбільше в Полтавському районі. І єдине, що я в цьому році бджолярам своїм сказала, мені вас не шкода, мені ваших бджіл шкода, а вас ні. В минулому році одні ті самі в Полтавському районі патрулювалися бджоли. У одного тільки був паспорт ветеринарний, де відмітки стояли в сільській раді зареєстровані. І в цьому році ті ж самі люди на ті самі граблі наступили. Я трачу час, телебачення везу, знімаємо ми заступника районної ради, і ми крутимося, вертимося, все це робимо. Виявляється, у них, у тих самих немає документів. Тому я взиваю, давайте в першу чергу своїх пасічників приведемо до порядку з паспортами ветеранами, зареєструємо пасіки чи в реєстрі, чи хоча б в селищних радах, і тоді ми можемо щось робити. До тих пір ми нічого не зробимо. Нарікання йдуть на ветеранних працівників, що вони там якісь. По Полтавській області я не можу нічого поганого сказати, ми навпаки з ними дуже дружно працюємо багато років. І одне до одного ми маємо повагу, і я б не сказала, що вони протягують руки, щоб ми їм туди щось склали. Цього я, це неправда по нашій стороні. Але те, що вони не розуміються на бджолах, це так і є. Те, що вони бояться бджіл, так і є. І це не їхня вина, бо у вищих навчальних закладах годин зовсім мало дається, як для агрономів по бджільництву вивчення, так і по ветеринарії. Тому Володимиру Івановичу, вам. Ми направили листа від навчального закладу з пропозицією, я не знаю, чи ви його бачили чи ні, про те, що ми готові з нового року навчити, провести перепідготовку, підвищення кваліфікації всіх ветеранних працівників, хоча б по одному представнику з району чи з області, по хворобах бджіл і шкідниках бджіл. Коштує всього-навсього 750 гривень.
У два етапи ми будемо проводити навчання. І я думаю, що наша президія і президент спілки пасічників, я надіюся, і далі він працюватиме, підтримують нашу пропозицію. І тоді ми не можемо говорити нашим ветеранним працівникам, що вони якісь там недолугі. Породне районування дуже мучить. На сьогоднішній день ми в Полтавській області із департаментом продспоживслужби і з Геннадієм Івановичем обговорюємо питання про те, що в області, якщо на Україну ми би силі завести такий своє положення про заборону везення інших порід бджіл. Тому що в нас створена організація громадська по українській степовій породі. Зараз атестуються дві пасіки як племінними, які займаються наукою, селекцією, виїжджають на острова, і нам треба зберегти аборигенну нашу бджолу, і в області в нашій вже з'являються різні породи. Тому Держпродслужба йде зараз на зустріч, і, можливо, ми будемо це питання вирішувати. Що ж до інших робіт, щоб не затримувати вас, запрошую всіх на навчання до Гадяцького аграрного училища. З нового року ми проводимо ще підвищення кваліфікації, селекція, виведення маток з інструментальним осімінінням. І надіюся, що все це буде. Ще ж до обласної спілки, до громадської роботи, то в нас є також меморандуми із Асоціацією фермерів, Асоціація садоводів. І є підписаний меморандум з самим великим господарством ПСП «Дружба». Тому ми йдемо, співпрацюємо. І головне те, що я всім вам раджу, мені діти за два роки, які зараз за ці два роки йшли на мене різні там тиски і різні зігнання з шляху, то спасибі моїм дітям і вам хочу порадити. Як мені діти сказали? Якщо тобі плюють в спину, значить ти далеко вперед їдеш. От давайте триматися цього шляху, давайте дружити, і щоб ми з цього зали, коли ми вийдемо, ми знову обнялися на прощання, так як зустрічалися. І я надіюся про те, що робота дуже буде йти вперед. Хто не знає громадської роботи і не бігав по кабінетах, той ніколи не повірить, як це можна зробити. Це настільки складна справа кожному керівнику сподобатися, кожному керівнику знайти підхід. І за ці роки, за свої майже 40 років, скільки керівників в області помінялося, а я й досі працюю, тому що я вмію підходити до людей. І дай Боже, і вам цього бажаю. Дякую за увагу. До слова запрошується Гайдар Василь Антонович. Тройно. Приготуватися Шелієвську. Шановні колеги, нас всіх, хто тут є, об'єднують бджоли. І так як написано, то наша воля добровільна. І наша задача – зберегти наші бджоли України. Офіційно у нас визнані три, в общем, українські степові, карпатські і поліські бджоли. Мене дивує той факт, це законно чи незаконно, скажуть юристи, що в нас реєструються і радіють, прямо танцюють бакващики, юридично зареєструвалися. Як юристи це допускають? Як зареєструвалися карніка? Да, казалось, порода, яка досить близька до карпатських. Але вона має 20% етологічних відмінностей, і, зокрема, в зимівлі. І ця зимівля показала, що, ви бачите, в цю ж зиму, яка пройшла, вони обкакалися. От. І інші такі, або ж такий, наприклад, показник, як коли починають збирати нектар, з якою концентрацією цукрів. Карпатські 7-8 в нектарі вони збирають. Карніка починає збирати 13-14 і інші. Наша з вами задача – берегти тих бджіл, які склалися на Україні. Минуле саме століття, місцеві бджоли всієї України, в тій місті і Закарпаття, були піддані значній метизації. Спочатку масово кавказськими,
от кавказськими, а потім, коли ми вилазили, були карпатські бджоли, і вони є. Згідно екстер'єрних полів, які ми будували, бджоли України зараз представляють основної маси, це кров присутня трьох порід. І ці бджоли в основному дають нам той мед, з яким ми в світі там третє-п'яте місце займаємо. І це, говорю, основна заснова. І одне питання спочатку в мене до керівництва спілки, таке запитання. А скільки ми об'єднуємо бджолиних сімей? От всі, наша спілка. Відомо чи ні? Ні, я запитався, скільки об'єднуємо ми бджолиних сімей спільчани. Василь Антонович, ви прочитали, ви карпатську, скажіть мені до суми. Василь Антонович, є такий преферасний вираз, знав би прикуп, жив в Парижі. Да. Я не знав, скільки нас сімей, Володимир скільки виробляють меду, яка наша потужність, зовсім по-іншому виглядала б економіка бджільництва. При великий жаль, в Україні сьогодні ніхто не скаже, скільки пасів, скільки всюди сімей, і яка товарна маса меду, ніхто не скаже. Я це знаю, але знаєте, що я запитався? Ті, що офіційно об'єднані в нашу спілку, якби тільки по одній, по дві гривні сім'ї заплатили, і ми повністю профінансували. Понімаєте, правда? Я не до вас, я говорю до всіх. А ми хочемо, щоб і спілка була, і безкоштовно працювала. Та тільки сир мишоловки безкоштовний. Вибачте за це, але ми повинні її фінансувати, тоді вона буде працювати. Бо я колись до нього звернувся, говорю, от з літаком отак і так, так я закінчую. А він говорить, а ти член спілки? Ні, він говорить, гуляй, Вася, і правильно сказав. Дякую. Справляється Шалієвський, за ним буде говорити Лозовицький. Шановні друзі, я, чесно говорячи, в шоці, я в образі. Жодного слова про оцінку діяльності спілки. Ніхто про проблеми, про мед, про що проїхати перебрати. А те, що ви робили, значить три роки ми нічого не робили. Оце ми зараз перенеслись у 2015 рік, ніхто не дав оцінку. Як вважати? Ні, не треба. Принцип вже, розумієте? А це громадська робота. Громадська робота. Я сказав, що ми працювали, що просто посадили дитину. Якщо дозволите, Володимир Миколайович, то я скажу. Вибачте, що не видно вишиванки. Вона в мене під шкірою. Шановні колеги, ви можете мене обмежити регламентом. Скажу наперед, що те, що я хотів сказати, що ми хотіли донести, значить, я не вкладуся. Захочете – послухаєте, не захочете – ні, ніхто собі вени різати не буде. Перше, ми хотіли б дати свою оцінку стану в спілці, певним чином охарактеризувати причинно-наслідковий зв'язок, пройтися по кадровій політиці, по програмі діяльності, сказати, що нас не влаштовує в роботі спілці. Якщо дозволите ще дещо. А перше приведу вам на розсуд такий словоряд. Звукоряд, словоряд, мабуть, є таке слово. Розкольники, сепаратісти, бунтарі і взагалі безбашена опозиція. Перед вами. Це ті слова з усної народної творчості, які лунали останнім часом у сторону Київського керівництва Київської обласної спілки пасічників. Я не вживаю інших термінів, які в нашому поважному товаристві, значить, вживати не положено. Ну, які ми чули, обійдемося цими. Тому, якщо дозволите, я наверну вас на наш попередній з'їзд, який у нас відбувся раніше, минулий. Коли був дочасно, детерміново, значить, змінений діючий президент до закінчення своїх повноважень, на його місце прийшов в безальтернативний спосіб, в неконкурентний спосіб, прийшла людина, знаний політик, досвідчений фахівець, правник, людина
до якої записувались на прийом ті державні посадовці, до яких пересічним пасічницьким, скажімо, представнику попасти в принципі важко. Прийшла людина з високим соціальним статусом. Це вселяло надії те, що потенціал цієї людини буде використаний іменно в тому напрямку, достойному її потенціалу. Ми маємо на увазі, що це сподівалися, що це має бути корінний перегляд нормативно-правової бази, внесення правок, доповнень, просування, прийняття в Верховній Раді, розробка підзаконних актів і так далі. Це з одного боку. З другого боку, приход на посаду президента спілки в неконкурентний спосіб, безальтернативний спосіб, мабуть, сформував певне бачення месіанства, месії, чи рятівника, поводиря, заблудших ягнят. До цього доклалося певна звичка, майбутнє, ми так думаємо, може, не пройти, вибачається, працювати в комфортних умовах через секретарів з допомогою десятка помічників народних депутатів, готових прислужитися за пристойну зарплату. Це все, на наш погляд, сформувало певний стиль управління. Ми б його назвали як дещо вальяжний, з елементами зверхності і на перших порах особливо повчальності, моралізаторства і так далі. Це сформувало певну дистанцію між керівництвом і рядовими пасічниками. Воно не було сприйнято, породилось певне відчуження. Я думаю, що Володимир Миколаївич його відчував під час своєї роботи. Тепер, щодо кадрової політики. Президенту дісталась команда в спадок. Він її залишив на місцях. Єдиною креатурою президента було призначення першого віцепрезидента. Не знаємо, з яких міркувань, за якими критеріями відбиралася людина на другу за ієрархією в спілці посаду. Але на нашу думку, ця посада до кінця всієї каденції де-факто залишилася вакантною. До цього додавалось ряд віцепрезидентів не включилися в роботу і не скривали цього, відкрито про це заявляли. До цього ж додавалося, що серед членів президії виникла, сформувалась певна спорідненість за бізнес-інтересами, які в свою чергу спрямували спектр поглядів в бджільництві на стадію, ідущу слідуючою за викачкою меду. Це заготівля і реалізація експорту. Трошки змістилося. До цього ж, це вплинуло, вірніше, і на відносини з міністерством, на формування робочої групи, на підпорядкування її заступнику з євроінтеграції. Це було вигідно представникам, хто займався бізнесом з експортом. А в міністерстві в нас про бджільництво знають тільки одне. Це цифру, яка приходить від таможні, від митниці. Цифра експорту і динаміка. Це ікона стилю, остальне все нікого не інтересує.
державні посадовці тут підставляють груди чути не під медалі. І ось це, боюсь збитися з думки, вибачайте. І це все вплинуло на те, що суто прикладну галузь, як в науці, суто прикладну галузь підпорядкувати гуманітаріям. Отак і наше бджільництво підпорядкували євроінтеграції. Що з цього вийшло, ми бачите на цих наших робочих групах, скільки там у нас розмов, і часто безосновательних. Далі, по програмі спілки. Програма нашої спілки, діяльності спілки, вона ізобілує переліком регіональних заходів, виставок, ярмарок, конференцій і так далі. Це дуже важлива діяльність. Але з цією роботою вже навчилися і дуже хорошо справляються регіональні структури наші. Ми вважаємо, що робота президії і президента трошки в іншому. У них своя програма. У них основна їхня задача – це робота з відомствами, міністерствами, службами, з центральними органами виконавчої влади. Оце ось їх робота. На жаль, програма у нас була сформована так. Що нас не влаштовує? Перше. Коли весною масово було отруєння бджіл, ми вважаємо, що ні в спілці, ні в міністерстві адекватно, підкреслюю, адекватно, не відреагували. Не була скликана президія, не була, значить, скликана рада, не була зібрана та робоча група, не було скликано міжвідомчої наради в міністерстві. Ніхто за це не відповів. Запобіжників ніяких не зроблено. І немає ніяких гарантій, що в наступному році щось поміняється. Це перше. Ми вважаємо, що спілка повинна була діяти радикально тут. І ми б її підтримали, наше керівництво. Далі. Позапрошлому році, коли виникли проблеми із реалізацією меду, ми передбачали великі проблеми в цьому році. Своєчасно звернулися до керівництва організувати зустріч, почати працювати з експортерами. На жаль, не дослухалися, не організували. Серед літа, коли явний монопольний зговір експортерів, ні в спілці не напряглися, ні міністерство не напрягли, ні антимонопольний комітет. Далі. Коли, так сказати, алаверди, експортери запрошують, теж не йдемо. І другим не радимо. Незрозуміла ситуація. Коли заходила мова про протест, про мітинг, не сприймаємо, не участвуємо, самі не йдемо і другим не радимо. Незрозуміла ситуація. Далі. Робота з органами влади. 30 років держава ігнорує інтереси бджільництва. І ми не осмілюємося належним чином сказати про це і наполягти. Якось це все так, вжимками, конформістськи. Належним чином не пояснить ніхто чиновнику, що таке бджільництво, значить, для України. Що бджільництво для України сьогодні – це оберіг, це рятівний круг. І далі пішли. Запорука здоров'я нації, екологізації територій і інше. Що пасічник сьогодні, свідомий пасічник,
кожний свідомий пасічник. Я вибачаюсь, 12 хвилин ви говорите, і я не чую репліки товариша Терентьєва. Пане Сергію, скажіть, що регламент же для всіх. Я прошу, та не відполагається щось. Регламент 5 хвилин. Якщо... Я слухаю критику, але ми поговоримо про це по суті. Що сьогодні пасіка, говоріть про роботу спілки. Будь ласка, оцінюйте її. Критику ми почули, я згоден з тим. Але якщо ми будемо зараз кожен перебирати, то ми тут розійдемося 5 годин. Це наше перше питання. Кандидат президента. Ні, там буде програма, Сергію, буде програма кандидата в президенти. І він виступить там, 5 хвилин було написано. Люди добрі, ну. Він хоче цей час використати, потім буде говорити, хай говорить, їх, голосуйте. Я просто про те, що треба порядок. Продовжуй, будь ласка. Що кожний свідомий пасічник, це не підкупний, позаштатний. Екологічний інспектор на своїй території, озброєний унікальним біоіндикатором, що сьогодні людство усвідомлює, що з часом збережений, неотруєний природній ландшафт буде користуватися і цінитися більше, ніж десятки промислових розвинених комплексів. Не випускали ми мерседесів. Давайте не будемо стремитися, давайте збережемо своє довкілля. Це треба чиновникам доказати, довести належним чином. Буду скорочуватись, раз так стоїть питання. Наше бачення. Ми далеко вже дорослі хлопчики. За спиною у кожного з нас кусок життя, певний досвід в різних галузях діяльності. Ми розуміємо, що ми не в біблійні часи живемо. Не по 400, не по 600 років нам Всевишній відвів. Тому, якщо ми за щось беремося, то хочемо його робити так, щоб ще може успіти скористуватися плодами цієї діяльності позитивними. Тому нас не влаштовує підхід, що післязавтра, а ні, то в наступному кварталі, а ні, то в наступному році, чи взагалі там колись. Ми хочемо нормальної роботи. Ми хочемо нормальних взаємовідносин. Коли те, що сталося тут сьогодні, мені особисто стидно, тому що я Білоцерківську спілку, вибачаюсь перед нею, 2 роки запрошував, дискутував з нею. І тепер усвідомлюю, що в багатьох своїх доводах вони, на жаль, були праві. А ми цього не доглядали. А оці зараз вуха починають проявлятися у нас, у наших взаємовідносинах. Якщо ми будемо так відноситись до критики, наша спілка обречена. Шановні панове, можете ви нас там обзивати безбашеною опозицією чи башеною, оцього суть не поміняється. Заткнете ворота нам, вам скажуть люди. Не сьогодні, через місяць, через півроку і так далі. Поступайте як хочете, але я вам радив би дослухатися, значить, трошки до людей. І таких речей, як сьогодні, що сьогодні заступник, офіційний заступник голови Київської обласної спілки. Сама велика організація на Київщині, яку ми 2 роки агітували, долучали, долучилася, там керівник остався за бортом. Я вже, понятно, не прийшов би, звичайно. Він теж, навіть, не прийшов. Це не робить нам честі. І я, якщо ви не знаєте, Володимир Миколаївич, що роблять ваші віце-президенти, то питайте їх. Що вони роблять? Та хай вам доповідають. Дякую. До слова запрошується Лозовицький Олександр Сергійович, керівник експертної групи з питань євроінтеграції Мінагрополітики. Олександр Сергійович, я буду відповідати, коли будуть вибори, а ви зараз відповідаєте до міністерства, що ви нічого не робите. Доброго дня, шановні учасники з'їзду. Я, звичайно, що я буду відповідати за свої дії. І за ті дії, над якими ми працюємо. І, звичайно, що перш за все, я вважаю, що критика – це добре, тому що це один із таких рушіїв, який нас стимулює працювати. І не тільки в професійному житті. Тому декілька реплік стосовно того, що, чим ми займаємося, що ми робимо. І що ми хочемо отримати після того, як наша робота перейде на наступний етап.
першими почали працювати над вимогами до меду, і ці вимоги до меду європейські. Це в тому форматі, чому робоча група була створена саме по бджільництву, по розвитку галузі бджільництва, яка завдання якої було підготувати вимоги до меду, не добровільні, які в нас є, не ті, яких не виконують, на жаль, більшість, крім тих, хто постачає свою продукцію в торгові мережі, а ті, які були одні і для всіх. В тому числі і для тих, хто завозить цю продукцію по імпорту. Тому що зараз я розумію, що економічні чинники, вони на нашій стороні. Але тоді, коли ці економічні чинники будуть змінюватись, так як от цього року ситуація з ринком меду, да, по вартості, дисбаланс буде грати не на нашу користь. І тому ці вимоги будуть призначені для того, щоб захистити наш ринок від надходження неякісного меду. І півтора роки ми з ними працюємо. Ми працюємо тому, що дякуючи декільком людям, які в тому числі входять в робочу групу, фактично разом з нами відпрацьовуємо по кожній деталі, по кожній комі ці вимоги. Тому критику стосовно цієї роботи я сприймаю, звичайно, і досить до неї відношусь, тому що крім критики є ще гірше. Це байдужість. Тому я не сприймаю байдужість від тих, хто працює в робочій групі, але 30% фахівців, які працюють в цій робочій групі, долучаються. Хтось в більш активній мірі, хтось менш, але вони працюють. І тому, якщо я відчуваю і я чую цю критику, я, звичайно, сприймаю її тоді, коли вона поєднана з конструктивом. Вона поєднана з пропозиціями, які ми разом сідаємо і напрацьовуємо. Крім цих вимог, ця робоча група створена ще 3 роки назад. Це була започаткована ця робота. І перш для того, щоб підготувати саме виробників меду, тому що перш за все вони будуть працювати з цими вимогами, і їхня продукція буде підпадати під ці вимоги. Ми говоримо про перехідний період, який необхідний для адаптації. Ми говоримо про те, що ці вимоги повинні адаптовані бути до наших реалій. І ми говоримо про те, що в свій час, дякуючи Інституту бджільництва, який працював над цим стандартом, він заклав певні передумови відповідності цим вимогам, які ми зараз імплементуємо. Наступним кроком, який ми сьогодні, про який ми говоримо, і це те, що проблемою, яку ми сьогодні маємо, коли ми не розуміємо ні економіки, коли ми не розуміємо ні кількості, коли ми не розуміємо, що необхідно робити завтра і що необхідно вже нам робити сьогодні, постала одна із ключових перешкод – це реєстрація. Наступним кроком, завдяки поєднанню і спілки фахівців, і фахівців Офісу ефективного регулювання, які сьогодні у нас сьогодні тут, ми підготовили цей наказ, проєкт. Але зрозумійте одне, я персонально дуже люблю, щоб все було швидко, ефективно і результативно. Але, на жаль, я так розумію, що я також підпадаю під цю хворобу нашого суспільства, що ми хочемо все вже і зараз. Так не буває. Тому ця робота для того, щоб цей порядок, щоб ці, в тому числі там внесено і питання породного районування бджіл в порядку реєстрації, щоб вони працювали, а не були папірцем, яким знову його будуть критикувати і знову в черговий раз міняти, замість того, щоб сконцентруватися вже на тому, щоб працювати над законом про бджільництво. Ключовим питанням, яке сьогодні було і яке було цього року, це питання потруєння. Я дякую спілці, які виділи час для того, щоб попрацювати, додатково попрацювати з тим проєктом закону, який був підготовлений Держпродспоживслужбою і міністерством, для того, щоб він міг ефективно захищати вас. Але захищати може тоді тільки закон і право, коли ми будемо про себе заявляти. Коли я не буду скаржитись на те, що в мене щось вимагають протиправне, це означає, що цього не було. І тому я, як заключне слово, хочу подякувати підтримці спілки, підтримці Офісу ефективного регулювання і підтримці тим пасічникам і тим людям, які є небайдужі і які нам допомагають для того, щоб ми ці, я вважаю, що той термін, який ми працюємо над цими документами, він великий. Але вони допомагали нам його скорочувати. І наступного року, в той сезон, який ми будемо заходити, ці правила вже будуть працювати. І ми будемо вже працювати над тим, щоб їх впроваджувати, щоб на кожному на місці вони допомагали не тільки реєструвати пасіку, а й захищати себе. Дякую. Слово запрошується
керівник Закарпатської спілки пасічників «Срібний край» Павлій Віктор Васильович, приготуватися до школи. Ми закінчуємо дебати. Якщо є бажаючі виступити, зголошуйтесь. Зараз буде один-два виступаючих і фініш. Прошу, Віктор Васильович. Шановні слухачі, шановні учасники, мені дуже приємно сьогодні бути в Майдану Незалежності, підніматися вгору і бачити, як люди йдуть на цей об'єднавчий собор. І це символічно, це є прикладом також для всіх пасічників України. Ми багато говоримо і багато чуємо конфліктних ситуацій. Ми багато чуємо, що як треба зробити яку систему вертикальну, горизонтальну чи діагональну, щоб спілка об'єдналася. І що ми робили разом. Одна з проблем, самих великих проблем, що люди, пасічники, хочуть будувати щастя. А зараз я вам скажу, чому. Я сьогодні нам прочитаю деякі цікаві речі, да, які могли бути тим об'єднавчим фактором. У нас у столиці Карпатської України, в місті Хуст, відбулося свято меду. І був запрошений хор «Дарничанка». Гарно співали, в кінці я попросив керівника хору зробити побажання пасічникам. Значить, він зробив таке побажання. Я до пасічників ставлюсь як до святих людей. Товсто думаємо. Тому що це люди, які з кореневими цінностями мають стосунок. Це особливі люди. Вони бачать світ по-іншому. Так як бджоли мають свою організацію, так і ці люди. Дякуємо вам, ви робите світ кращим. Авансом дав нам Петро Андрійчук. Дуже багато нам дав. Але це пророчі слова. Дійсно, люди, які себе посвятили, які зробили сенсом свого життя, те, щоб зберегти життя бджоли, зберегти життя людства, то це дійсно ці люди. Чому ми не разом? Около 450 тисяч пасічників на Україні. І кожен живе за принципом «що хочу, то ворочу». Зареєстровано 2500, чи скільки, да? Але така сила. Спільці пасічників. Така сила. Бачимо, по чому? По третє місце у світі по реалізації меду, так? Значить, є наша сила. І дивіться, я дуже коротко вам розкажу один прекрасний приклад. Це значить, воєнні часи, 40-ві роки, психіатр один світило австрійське у анексованому Австрії, попав під таку вже загрозу, що його можуть посадити фашисти, так? І йому треба було прийняти рішення. Він знав, що його точно посадять. Він знав, що робить цей психіатр, подає заяву посольства, йому надають візу, щоб він міг виїхати в Америку. Щастя, він уїжджає в свободну державу, він не буде в тюрмі. Але в нього залишилися батьки, тато і мама. І це його мучило. Він в церкві молиться, що мені робити. Він не може зробити відповідь, собі дати відповідь, що робити. І приходить додому, змучений, і бачить батько, ще більш змучений, розчарований, сидить за столом на столі, брила мармуру білого. Каже, тату, що це таке? Каже, зірвали синагогу, у яку ми ходимо. І він бере цей уламок цього, і читає там, шануй батька і матір. Це був уламок із десятисловного закону, із 10 божих заповідей. Шануй батька і матір. Він приймає рішення і залишається. Але після попадає в концтабор, він і його батьки. Залишається живим, він один. І коли був у цьому концтаборі, то він зробив дуже багато переоцінку цінностей. Він зрозумів, що є справжнє життя. Він бачив, як люди самогубством закінчували, як люди швидко помирали, як люди хворіли, як людей нищили. І після, в 46-му році, він вийшов на свободу, написав за 9 днів книгу, яка називається «Людина в пошуках сенсу». Життя. Ця книга стала десяткою книг самих популярних у світі. Конгрес США прийняв таке визначення, зробив. І я тепер прочитаю нам із цієї його один вираз, який може зробити
або може допомогти нам, пасічникам України, дещо зробити в нашому житті. Дорогі друзі, я дуже прошу вас і дуже хочу, щоб ми об'єдналися і були єдиними. Щоб наше життя було таким, щоб ми могли казати один одному «Мир вам!» Що ми брати. Я завжди вітаю наших пасічників такими словами «Мир вам!» У нас дуже багато злоби, у нас дуже багато ненависті серед пасічників. І от цей Віктор, значить, доктор-психіатр сказав такі слова, що я зробив висновок, що тільки ті люди, в яких є сенс життя, які борються за сенс життя і смисл життя, осмислене життя, виживали в концтаборі, і лише ті люди можуть робити якісь реформи, можуть об'єднуватися і можуть будувати. Люди, які навчилися любити не лише самих себе, а любити ще й ближнього свого. Коли людина наповнена сама собою, егоцентрична, вона нічого не може зробити, вона приречена на конфлікт і на знищення. Людина, яка вміє любити, людина, яка вміє поважати один одного, ближнього свого, любити правду, любити державу, може щось зробити. Нехай Бог благословить всіх вас, ваші сім'ї, ваші пасіки, і дасть зрозуміти, що в нашому житті щастя не в матеріальних цінностях, а наше життя – дарувати сенс людям, які не мають сенсу. Наше життя, життя пасічників, залежить від того, якщо ми збережемо бджолу, збережемо людство. Це стратегія нашого розвитку. Божого благословення всім вам. Володимир Вікторович Очколас, керівник Українського центру меду, колективний член, делегат. Здравствуйте, президію, делегати, гості. Що хочеться сказати в эти 5-7 минут? Ну, прежде всего, чтобы действительно сердце каждого наполнилось, во-первых, было спокойное, наполнилось любовью друг к другу. И чтобы мы на сегодняшнем нашем собрании, разговаривая независимо украинской или российской мовой, российским языком, нашли варианты и перешли в следующий этап нашего развития. Прежде всего, со спилкой пасечника я знаком с 2016 года. Начал знакомство в 2015 году. Первым человеком, с которым познакомился, был Веда Леонид Иванович, который по звонку приехал. Мы сели, поговорили. Из этого сотрудничество идет. Наблюдая со стороны, а сегодня я член спилки пасечников, коллективный член, я должен сказать, вы должны все понимать одну очень простую речь. Когда вы звоните в спилку пасечников и хотите решить вопрос, то при таком финансовом состоянии, при такой, к сожалению, организационной структуре, которую вы утверждали и так далее, все эти звонки принимает только один человек, вот Татьяна Гаворова. И который еще и даже за это получает заработную плату. Все на всю остальную деятельность денег нет. Встречаясь с вами, а вы не скажете, что с пасечниками лично я не встречаюсь, с 2016 года я фактически присутствую на всех бюджетских кругах. Ни одна областная организация не может сказать, что если не пригласили, я не приехал. Я понимаю очень четко, что всем на местах не хватает очень много информации. Информация из первых уст, информация, которая будет нормальная, правильная, и на основании которой можно принять решение пасечников, куда идти, чего идти и как идти. Так вот, ну, прежде всего, надо не забыть сказать, я, честно говоря, оцениваю работу удовлетворительно. А насчет того, как дальше жить, всем надо сегодня очень серьезно подумать. Что я имею в виду? Кризис, о котором многие говорили и начали говорить в этом году на средствах массовой информации, в ютубах, на разных собраниях, начался не сегодня.
Он начался по данным ФАО, только мало кто обращал внимание в 2015 году. Это в зале знают только 3-4 человека, которые присутствуют и возглавляет ассоциация экспортеров. Результаты 2015 года кое-кто с фирм выплевывал еще 2 года. Например, компания «Содружество». Вот эти колебания цен, вот это безответственное выступление отдельных членов и спилки пасечников Украины, и экспортеров, и переработчиков, которые внимательно фильтруют наши коллеги, а покупатели всегда правы, это покупатели, привели к тому, что мы 3 года болтаемся в этой болванке. В этом году я не скажу, что мы дна достигли, и дай Бог, чтобы за следующие 2-3 года мы вышли с этого кризисного состояния, в которое попали. Я имею в виду реализацию меда. А это поступление денег. Это вертикаль. И вы знаете, почему это все происходит? Да потому что до сегодняшнего дня пасечники существовали отдельно. Переработчики отдельно. Экспортеры отдельно. И эти коллективы не умели договориться. Я помню только 16-й год, февраль месяц и июнь, когда, спасибо, Владимир Иванович, вам и вашему коллективу, когда вы приняли меры, пошли навстречу. И когда в зале, отвечаю на собрание, когда 5 только переработчиков присутствует, когда удалось 47 нам собрать, на Донецкой впервые посмотрели лаборатории и решили проблему с 30 тысяч анализ, которые делали, на 8-12 тысяч. Это благодаря тому, что там сидели ветеринарная служба при таможне, Держпродспоживслужба сидела, 47 переработчиков, не 5, а 47, и 64 экспортера вместе с пасечниками. Так вот, мы представляем силу, и у меня совершенно другой взгляд на работу спилки пасечников, когда существует вертикаль. Когда пасечник, подумав, что увеличить свою пасеку, должен понимать, кто и что, каких продуктов купит, какая будет ценовая политика, какое место в этом цепочке переработчика, экспортера. И когда немец или бельгиец будет знать, кто в цепочке стоит, какая безопасность при этом всей цепочки, и тогда мы получим самую оптимальную цену на те партии меда, которые будут идти. Я вам должен сказать, что я абсолютно уверен, что первые шаги, которые ассоциация экспортеров сделала, дай Бог, чтобы они пошли на следующие шаги, взяли за ум, перестали друг перед другом бегать, с нас весь мир смеется, потому что слабые люди сидели у вас, там, где было, Вадим Валентинович, у вас собрание. Если бы там сидели такие, как я, мы вам показали, что вы наделали за эти 3 года. Вы, а вы первое лицо. Мы показали вам тот контракт до 16 года на 1,45, который именно Бартник подписал. Первый, приведший к потере рынка и падению цены для пасечников. Мы бы спросили в Аскане, а почему? Это только потому, что с 2400 тонн они захотели экспортировать 8900 и сделали для пасечников цену 50. А на следующий год посчитали, что пасечники что, идиоты, и спустили их на 28. Это вы не можете говорить, а мы можем говорить и будем говорить. Все это игры между вами, между 5 компаниями, которые захотели в дикий способ монополизировать рынок меда в Украине. Так тогда будьте ответственными. Ведь это не только пчелинство, не только пчелы. Это отрасль, в которой есть пасечник, переработчик, потребитель, экспортер. И все, что мы наломали, надо действительно садиться за стол переговоров, серьезно. Надо, чтобы вы были тоже участниками спилки пасечников. А у вас за все года было 9 человек, 17, 24 сейчас у вас. 24.
Каждый платит по 10 тысяч гривен. Уставной, так и не так? Так. Представляете, какая сила добавится для того, чтобы вот тут организовать коллектив? А вам сегодня перед выборами, я должен сказать одно. Если вы не выберете команду, команду менеджеров, которая способна переформатировать вот это то, что вы на сегодняшний день, а вы достигли очень много. Если не будет воспринята игра на информационном поле, которое потеряно. Я вот был в Николаеве 2 месяца назад и был в Мелитополе. Там где-то было около 210 человек, там 400. Вы знаете, какое ощущение? Что люди эту информацию не имеют. Они не доходят информационно. Пока не будет информационного канала, информационных встреч, пока не будет встреч, когда пасечник перед сезоном будет понимать, кто с ними заключит договор, какие объемы надо экспортировать, то вы все должны основательно понимать, что на 1 января, вы знаете, сколько меда остается в Украине? 50 тысяч тонн. Смотрите, отнимите в первом полугодии этого года 18. Сколько на новый сезон меда останется? Куда его девать? Я переработчик, я для себя принял. У нас компания «Украинский центр переработки меда». Я выступаю как коллективный член «Украинский центр меда». Мы приняли стать пакером. Мы предложили вам в Ровно, предложили в Градецке, предложили на всех собраниях. Почему вы боитесь стать экспортерами? Мы вам один в один по себестоимости организуем. Все. Переработку, бочку, анализы. И не по той цене, которую я по Белой Церкви слышал, что Кошлатый предлагает. 100 тысяч гривен на анализы, это пусть он себе делает. Я внимательно слушаю тех, кто выступает. Лапшу на уши вешать не надо. Вот когда за этим кругом будет, вот я у него спрошу, почему у него анализы все от начала до выхода 100 тысяч гривен, а не 37 или 52. А если иностранец будет в цепочке стоять, покупатель, так он эти анализы сделает на выходе пополам. Пока вы не найдете себестоимость, пока вы не найдете свою доходную часть, то вы должны понимать, не может мед украинского производителя, а у нас мед, к сожалению, индустриальный, хороший. Но зайдите, неправильно вас консультируют, в супермаркеты за границей, в Германии сегодня, если 10%, страна должна написана. Найдите на баночке, что страна Украина была написана. И вы получите ответ, что наш мед не идет на полку. Он великолепный, натуральный, сладкий. Он идет как добавка, если добавляется на полку в смеси. И вы знаете самое страшное, что вот оговариваем очень много. А вы знаете, что под ударом 40% еще экспорта, который мы можем потерять. От этих 45 или 50 идем где-то на 47, да, Вадим? На 47 тысяч тонн. Из 67 900, из 68. А мы еще можем потерять 40. И я не могу сегодня сказать, что виноваты в этом Владимир Иванович. Он все делает с этим коллективом. Но в анализах за полгода в украинском экспорте определен 40% ГМО. И 60%, Владимир Иванович, глифосат, раундап. Куда мы идем? Завтра Еврокомиссия примет раундап не пропускать. И вот мед пасечников, они же не знают, что пчела вылетела, села при опрыскивании, а раундап, это бурьяны брызгают. Взяла, водичкой попила, принесла, заразила и вощину, и мед. И под ударом стоит 40% еще экспорта. Если за столом переговор не будут производители химии, так же самые оптовые, которые поставляют, не будет латифундистов, аграриев, не будет сидеть местная власть, а мы снова будем забираться сами, мы ничего не получим. Там должны быть и переработчики, и экспортеры, я рад вас видеть сегодня. И там должна быть взвешенная политика по представлению нашего меда, продукта, за границей. Вот в этом все будущее. Вам удачи и хороших пожеланий на выборы хорошей команды.